я, музичний керівник Алла Миколаївна, запрошу вас на наше музичне заняття. І зараз я пропоную вам цікаву гру, яка називається «Гра з водою».
ног. Я бажаю щось подобався. А давайте ми з вами зараз пригадаємо, чим ми саме ще займалися на нашому музичному занятті. І так, пригадую. Ми розучили нову вправу, яка називалась «Гра з водою». Також ми з нашим зайчиком послухали нову мелодію, яка називалась «Ой, лопнув обруч». А також з задоволенням затанцювали новий танок, який називався «Запрошення». До побачення, мої любі малята! Буду чекати вас на наших інших музичних заняттях. До побачення!